За минулу добу Збройні сили України ліквідували 7 сотень російських окупантів. Станом на 21 травня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 203 160 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3783. Бойових броньованих машин було знищено 7398 одиниць. Артилерійських систем – 3258. РСЗВ – 564. Засоби ППО – 327. Літаків – 308. Гелікоптерів – 294. Автомобільної техніки та автоцистерн – 6115. Кораблі та катери – 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2822. Крилаті ракети – 1011. Спеціальна техніка – 425. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!